Дитина потонула в селі Тишківка Новоукраїнського району. Хлопцю було 15 років. Тіло дитини рятувальники витягли із місцевого ставка вчора надвечір. Обставини загибелі поки невідомі. Літо в розпалі, на кропивницьких водоймах навіть в будні повно людей, переважно підлітки. Спека, літо, хочеться відпочити з друзями більше. А ми скоро ж не побачимось, коли будемо в університетах вчитися і до цього. Всі 4 міських пляжі несанкціоновані і купатися тут заборонено. При лабораторних дослідженнях піску й води виявили кишкові палички, цвітіння водоростей та яйця гельмінтів токсокар. Це гельмінти, які можуть викликати не лише кишкові розлади, а кон'юнктивіти, почервоніння очей. Навіть вплоть до того, якщо не лікувати, ускладнення таке може бути як сліпота. В м'язах бувають болі, міозити, в легенях навіть запалення легень. Про небезпеку відпочивальників попереджають рятувальники. Треба купатися в офіційно визначених місцях. У нас в обласному центрі немає жодного офіційно визначеного місця для купання. Діти уважно слухають, погоджуються і після лекції знову пірнають. Клас! Чисто? Так, чисто, Неозброєним оком видно, пляж брудний, берег вкритий водоростями, ось лежить чийсь чобіт, дохла риба, але відпочивальників це не зупиняє. А чому купаєтесь, якщо знаєте? Бо немає іншого варіанту, немає можливості поїхати на море до чищі. Звичайно, заборонити ми їм не можемо, але ми проводимо роз'яснювальну роботу, просимо їх і попереджаємо про небезпеку. Частішими місця відпочинку були б, аби мали господаря, кажуть інфекціоністи. Кропивницькі ж водойми нічийні. Міськразі кажуть, питання вивчають, та чи братимуть несанкціоновані пляжі на баланс, ще не вирішили. Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини CBN. За 3 дні понад 30 неоформлених працівників виявили на Кіровоградщині. Всього інспектори провели 17 перевірок. 2 підприємців отримують штраф за недопуск інспектора до перевірки. 1 штраф за повторне порушення, а інші – попередження. Найбільше нелегалів було в Кропивницькому, а саме в закладах харчування. На сьогодні, коли вже більш-менш знімаються карантинні обмеження, суб'єкти господарювання повертаються до нормальної роботи, в нормальному режимі. Звичайно, що на сьогодні треба посилювати саме інспекційну кампанію для того, щоб виявити все-таки ті результати нашої роз'яснювальної роботи. І якщо все-таки суб'єкти господарювання не бажають оформляти працівників на роботу, вже притягати до відповідальності. Будівництво гіпермаркету, ставки на туризм і держаудит центрального ринку. Ці та інші важливі питання обговорили на черговій сесії Олександрійської міської ради. На початку очільник міста Сергій Кузьменко прокоментував стан справ у Теплокомуненерго. Борги підприємства сягають майже 80 мільйонів гривень. При цьому левову частку надходжень понад 16 мільйонів недоотримали через роботу приватних альтернативних котелень. Наразі вирішується питання доцільності їх подальшого функціонування. Щодо іншого комунального підприємства центрального ринку, то протягом першого півріччя роботи тут отримали суттєві надходження. За півроку підприємство, порівняно із минулим роком, зібрало коштів на 2,4 мільйона гривень більше, ніж було в минулому році. Це, мабуть, то, що нарешті кошти поступили в касу, а не в іншу касу. Я не хочу там давати оцінки, зараз нарешті держаудит розпочав роботу, він працює вже декілька днів. Ми отримаємо всі цифри, всі звіти, всі показники, і олександрійці отримають не політичну оцінку, а оцінку фахівців, які вміють рахувати. Розглянули на сесії майже 30 питань. Тривала полеміка розгорнулася навколо рішення щодо податків і зборів. У запропонованому проєкті їх залишили на рівні діючих, як рекомендує регуляторна служба і податкове законодавство. Частина депутатів пропонували їх зменшити. Дійшли згоди щодо зниження ставки на туризм з 12 до 9 відсотків. Всі підприємці, реєструючись там, йдучи, займаючись бізнесом, да, вони добре усвідомлюють всі ризики, які пов'язані. Вони вивчають всю систему оподаткування, яке буде обтяження, да, по податкам і зборам. Тому я вважаю, що ми на сьогоднішній день бюджет повинен бути збалансований по надходженням.
по видаткам. В цьому випадку популізмом аж ніяк не потрібно займатися. Депутати переглянули бюджет громади, а також затвердили детальний план території в районі вулиць Садової та Григорія Вусика. Дане рішення передбачає будівництво гіпермаркету «Епіцентр» в районі колишньої нафтобази. Гіпермаркет «Епіцентр» в цьому році розпочинає інвестицію в нашому місті. В першу чергу це нова якість послуг. Це велика інвестиція в наше місто, близько 70 мільйонів гривень. Це 75 робочих місць, які олександрійці отримують. Також депутати переглянули чисельність та склад виконкому у зв'язку з введенням додаткової посади старости. А ще затвердили оновлену мережу закладів культури та план роботи ради на друге півріччя. Євгенія Ніколаєва, Олександр Сержак, телевізійні новини, СБН. Православну церкву України вже близько року будують самотужки жителі Новомиргорода. Ініціював будівництво священик Степан Катькало. Наразі вже збудували підвальне приміщення. Всі ремонтні роботи виконують прихожани та небайдужі жителі міста. Наразі збирають кошти на цеглу та плити для перекриття. Аби завершити будівництво церкви, потрібно близько 2 мільйонів гривень. Її планують зробити в українському стилі барокко. Ми працювали десь до грудня місяця минулого року, до морозів. Зараз ми виклали вже, залили фундамент, подушку, і зараз ми вже виклали 4 ряда блоків. Зробили зворотню засипку, засипали землею котлован, який був виритий, ми виложили блоки і загорнули їх уже землею, зробили гідроізоляцію. Поставили колони, на які буде опиратися купол, тобто вони йдуть з самого підвалу і будуть іти аж до самого купола. У нас якби були більше фінансів, ми могли б наняти будівельну бригаду. А так ми робимо все власними силами. Ми збираємо матеріал і відповідно самі працюємо з цим матеріалом. Для того, щоб зекономити фінанси і можна було купити далі матеріал. Півтисячі людей зібралися в Соколівській громаді, аби відсвяткувати Купальську ніч. Такі гуляння організовують тут щорічно. До свята готувалися згідно з давніми українськими традиціями. Минулому році в зв'язку із пандемією у нас не відбулося свято, а в цьому році у нас вже відбувається. Я думаю, більше ніж 50% це приїжджають гості наші з міста, з других сільських рад. Ми дуже раді їх вітати на нашій території. Природа усміхається, може за те, що ми її прославляємо, Бога сонця ярило. Бачите, вчора був дощ, зараз у нас файна погода, класно, дуже сильно. Прикрашають ще тамарину, прикрашають її стрічками гарними, різнокольоровими. А потім беруть з-під неї, з-під цієї марини вінки і йдуть, пускають вінки у воду. А навіщо пускати вінки у воду? Щоб своє кохання зустріти. А хлопці, може, ми надіємося, десь там будуть стояти на другому березі та ловити. Ця традиція для того, щоб хлопці виловили вінки і тоді дівчата обрали свою пару. Якщо вінок приб'ється до далекого берега, вийти далеко заміж. Якщо до свого, за свого хлопця, свого села. А якщо потоне або не приб'ється до берега, значить не вийде в цьому році заміж. Аби ознайомити усіх гостей з повір'ями, підготували театральне дійство. Танцювали українські танці, водили хороводи та зазивали Івана Купала, аби той очистив землю водою та вогнем. Втім, основною темою свята є кохання. За старим повір'ям треба стрибати через вогнище, не розмикаючи рук. Тоді ви одружитесь. До речі, як тебе звати? Єгор. Бігай. Балували учасників свята не лише видовищами, а й їжею. На приготування 200 літрів рибної юшки господині витратили понад 5 годин. Це, мабуть, черзілля, це секрет. А взагалі-то там і рибка, і цибулька, і морковка. І саме основне – це настрій з димком. До гулянь із задоволенням долучилися і гості заходу. Фотографувалися, грали в ігри й підтримували дух свята. Ми з Кіровграда, в місті городі, приїхали на праздник. Да круто, вообще молодці, дітки, люди. Знаю, треба через костер прыгати, вон буде костер. Якщо не ошибаюсь, то парень з дівчинкою за ручку повинні прыгати. І все. А віночки ще в річку пускати. Ну, це не замужнім, вроді би, як потрібно робити. Рибну юшку попробуй. Смачно? Так.
дуже смачна. Я буду запускати віночок у воду. В уявленнях слов'ян знайдена квітка папороті в ніч на Купайла магічна і приносить щастя та вдачу. Відтак організатори сподіваються, що її відшукали усі учасники гулянь. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Завтра, 8 липня, опадів не очікується. Вітер північно-східний 5-10 метрів на секунду. По області температура вночі становитиме максимум 20 градусів тепла, а вдень – до 31. По Кропивницькому вночі теж до плюс 20 градусів, а от вдень буде 29.